Деївці шукають серед перевізників порушників. У області розпочалась їхня спецоперація «Автобус». Триває вона всього кілька днів, та несумлінних шоферів, кажуть інспектори, вже помітили чимало. Водії маршруток та рейсових автобусів роз'їжджають на несправному транспорті, порушують правила дорожнього руху та навіть їздять на підпитку. Віктор кермує рейсовим автобусом вже 10 років. Людей возить до Шполи, Сміли та сусідньої Кіровоградщини. Перевіряльників чоловік не боїться, бо в нього завжди все в порядку. Все добре, щасливої дороги. Дякую. Тримайте, будьте уважні. Безпека пасажирів понад усе, говорить водій. Благодаря тому, що технічний стан підтримується автобусів, регулярно перевіряються працівниками ДАІ. На дорогах буде менше аварій. Інспектори ДАІ вже тиждень відпрацьовують спецоперацію «Автобус». Шукають перевізників-порушників. Всі ліки є. Думаю, що так, ми провіряєте. Медик видають. Ті забирають старі, а не видають. У водія Віталія теж жодних порушень. Каже, їх у нього ніколи й не було. Завжди їздить за правилами, нікого не підрізає і не перевищує швидкість. Та й ті гонки, нема коли куди ганяти з часу їх. Треба пасажира шукати, ловити, а ганяти воно нічого не дасть. Це вже давно воно підняло, це почалося. Ціни підняли на квиточки, людей денежок нет. І з початку року виявили вже зо 20 перевізників-порушників, кажуть даївці. Складають адмінпротоколи здебільшого на тих водіїв, що перевищують швидкість, кермують переповненим транспортом та їздять на підпитку. За останні дні було декілька випадків, і зафіксовано перевезення пасажирів в стані алкогольного сп'яніння водіями автобусів. Один водій перевозив пасажирів по місту Черкаси, один в Черкаській області. Пасажири ж розповідають свої історії про недобросовісних перевізників. Зимою, я коли передачі відправляю, то на різдіні, на лисій, на літній їздять зимою. Іноді приїжджають на червоне світло, коли горить там зелене світло. Ну, таке. Було таке, що підрізали нас автобуси, інші рейсові. Ми їхали осінню, це було, причому дорога була дуже слизька і після дощу. На Сокольщині там є схил. Коли розвертається, взяв, бере, розганяється і потім в поворот в'їжджає дуже швидко. І гальмує так, що іноді нас чуть не занесло. Нас занесло так, що всі перелякалися. Шукати серед перевізників, порушників інспектори ДАІ будуть до кінця червня. Сподіваються, їх буде менше, ніж торік. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Віка, новини.